Стосовно подальших дій, по-перше, ми як замовник такі роботи, неякісні роботи, однозначно не приймаємо до оплати. Це цілком природньо і зрозуміло. Підрядна організація, як наш контрагент, визнає те, що роботи були виконані неякісно і взяла на себе зобов'язання власним коштом це все переробити. Тобто прибрати той асфальт, який вони поклали в ці ямки за неналежних погодних умов і постелити його нормально в повному обсязі. Так, як того вимагають державні стандарти, і причому зробити все в стислі терміни, наскільки мені відомо.